Соломія Крушельницька народилась на Тернопільщині у селі Білявинці Бучацького району. Усе її дитинство пройшло у невеликих селах, у деяких навіть не було школи. Згодом переїхала у село Біле Тернопільського району, де й прожила все життя. Співати почала ще в дитинстві. Односельчани пригадують, що співачка вже тоді голосом вирізнялась поміж усіх. Музичну освіту здобувала у Львівській консерваторії, а згодом поїхала вчитись до Італії. Тоді і почались її тріумфальні виступи на сценах театрів світу – Іспанії, Португалії, Франції, Єгипту, Чилі та інших. Співати з нею на одній сцені вважали за честь Енріко Карузо, Тіто Руфо, а Федір Шаляпін був закоханий у неї. Італійський композитор Джакомо Пучіні подарував співачці свій портрет із надписом «Найпрекрасніший і найчарівніший Баттерфляй» за те, що вона принесла успіх його п'єсі «Мадам Баттерфляй». У 1920 році Крушельницька в зеніті слави залишила оперну сцену, а подальше життя присвятила камерній концертній діяльності, виконуючи пісні 8 мовами. 22 вересня пам'ять Соломії Крушельницької вшанували у Тернополі. Біля її пам'ятника народні і заслужені артисти України виконали пісні з її репертуару у супроводі муніципального духового оркестру. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять народження нашої видатної Соломії Крушельницької, яка прославила не тільки Тернопіль, яка прославила взагалі всіх українок і показала приклад Європі, наскільки наші жінки можуть бути успішними, професійними. Пам'ять Соломії Крушельницької на Тернопільщині вшановуватимуть протягом року. Філармонія, скажімо, у складі симфонічного оркестру і солістів, виконавців відновлює п'єсу, але це вже музичний варіант буде п'єси, сценічний варіант п'єси Мельничука і Івана Ляховського, яке присвячено Соломії Крушельницькій.